Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Франція планує передати в Україну перші колісні танки на початку лютого. Про це заявив міністр оборони Франції. Як він сказав, ми хочемо діяти якнайшвидше. І розраховую, що перші поставки будуть здійснені на початку лютого. На початку січня президент Франції анонсував передачу Україні легких колісних танків. Це перше постачання танків західного зразка для підтримки української армії. Завдяки колісній базі ці машини мають високу мобільність. Їх можна використовувати для виконання розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки. Бронемашина має колісну формулу 6х6 та оснащена системою гідропневматичної підвіски зі змінним дорожнім просвітом і нахилом, завдяки якій бойова машина може ефективно ховатись у складній місцевості. Машина озброєна нарізною танковою гарматою калібру 105 мм, здатною стріляти на дальність до 2000 метрів. До боєкомплекту гармати входять власні боєприпаси калібру 105 мм, серед яких є бронебійні, підкаліберні, кумулятивні та осколково-фугасні. Президент Сполучених Штатів підтвердив намір озброїти Україну танками «Абрамс». Збройні сили України отримують від Сполучених Штатів Америки 31 танк «Абрамс» для захисту території та для досягнення стратегічних цілей. Українські танкісти розпочнуть підготовку незабаром, ймовірно, у Німеччині з американськими інструкторами або у Польщі, яка також має танки «Абрамс». Як сказав президент Сполучених Штатів Америки, ми починаємо навчання українських військових якомога швидше. Як зазначив Джозеф Байден, танки «Абрамс» є найпотужнішими танками у світі. Вони також надзвичайно складні в експлуатації та обслуговуванні. Тому ми також передамо Україні запчастини та обладнання, необхідні для ефективної підтримки цих танків. Також Україна отримає 8 ремонтно-евакуаційних бронемашин М-88 для обслуговування танків та понад 500 одиниць бронетехніки. Перші американські бойові машини піхоти М2 Бредлі прибудуть в Україну найближчим часом. Це відбудеться у відносно близькому майбутньому, приблизно через декілька тижнів. Нагадуємо, що у двох пакетах військової допомоги, які були надані у січні 2023 року, Сполучені Штати оголосили про передачу Україні 109 бойових машин піхоти «Бредлі». Для українських військових вже організували кількатижневі навчання з опанування цих американських БМП у Німеччині. Сполучені Штати Америки надають Україні бойові машини піхоти «Бредлі» у версії М2А2. Уряд Німеччини дозволив передачу Україні танків «Леопард-2» та дав згоду на реекспорт цих танків з інших країн. Офіційне повідомлення опубліковане на сайті уряду. Зазначаючи, на першому етапі Німеччина надасть Україні 14 танків «Леопард-2А6» зі складів Бундесверу. Також незабаром почнуться навчання українських військових. Крім того, Німеччина надасть матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси для танків. На сайті уряду також зазначено, що основна мета – швидко зібрати для України два танкові батальйони з танками «Леопард-2». Танк «Леопард-2А6» оснащений 120-мм гладкоствольною гарматою. Її скорострільність складає 12 пострілів на хвилину. Довжина гармати 44 калібри, вона може вести ефективну стрільбу на ходу. Танк оснащений системою управління вогнем. Башта і корпус мають стійку до снарядів форму. Також модель «Леопард-2А6» має систему попередження про лазерне опромінення. Вона сповіщає екіпаж про загрозу використання противником лазерного наведення. Країни Європи хочуть передати Україні танки для двох танкових батальйонів. Рішення уряду Німеччини про передачу Україні 14 танків «Леопард-2А6» розблокувало більший пакет допомоги від країн Європи. Загалом планують сформувати два танкових батальйони по 40 одиниць техніки якомога швидше. Підкреслюючи, німецькі танки мають надійти в кінці березня 2023 року. Роту одного з батальйонів сформують танки «Леопард-2А6» від Німеччини, Фінляндії, Іспанії та Нідерландів.
Другий батальйон з танків «Леопард-2А4» збирають Польща та Норвегія. За підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн» 12 країн погодилися передати Україні танки «Леопард», зазначаючи, окрім Польщі та Німеччини, танки погодилися передати ще Іспанія, Данія, Нідерланди та інші країни. Також про свої наміри передати техніку в рамках коаліції повідомила Фінляндія. Водночас Нідерланди повідомили, що готові профінансувати танки для Збройних сил України. Про наміри Данії заявив голова канцелярії президента Польщі. Щодо танків від Іспанії, інформація про ймовірну їхню передачу влада Іспанії повідомляла ще влітку. Українські артилеристи розповіли, що з самохідних артилерійських установок М109 можуть уражати цілі на відстані до 20 кілометрів, а максимальна дальність її роботи сягає до 30 кілометрів. Усе залежить від типу снаряда. Військові, які працюють на САУ М109, розповідають, що дуже задоволені цією артилерійською установкою. За словами військових, техніка проста та надійна, а керувати нею легше за легковий автомобіль. Самохідна гаубиця має автоматичну коробку передач та кермо, як у звичайній автівці. Це чудова техніка, яка в рази краща за радянські аналоги. Турецька компанія «Байка» безоплатно передала Україні ще два ударні безпілотники «Байрактар». Безпілотники отримало Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Раніше турецька компанія вже неодноразово безкоштовно передавала Україні такі ударні безпілотники. Відомо, що нові безпілотники буде розгорнуто на базі вже існуючого авіаційного комплексу «Байрактар», котрий раніше придбав фонд «Повернись живим». Тоді «Повернись живим» вперше в історії реалізував проєкт закупівлі ударного безпілотного комплексу, придбавши для ГУР 3 літаки, засоби ураження, наземні станції управління та додаткове обладнання. Міністр оборони Швеції заявив, що Стокгольм розглядає можливість передачі своїх танків Україні. Це стало можливим після рішення Німеччини про передачу Україні танків «Леопард». Підкреслюють, що країна має 120 таких танків. Це шведська версія німецького танка «Леопард-2А5». Цей танк, як і «Леопард-2А5», створений на базі «Леопард-2». Його броня оснащена додатковим захистом із броньованої сталі. Крім того, встановлено систему для захисту від хімічної, біологічної та радіоактивної зброї. Система наведення дозволяє виявляти ціль за допомогою лазерного дальноміра, термографічної камери та калькулятора швидкості, відстані та точності. Гідравлічну систему наведення башти замінили на електропривід, що також підвищило точність. Речник командування повітряних сил Збройних сил України розповів, що вже фактично визначено, який тип бойових літаків Україна може отримати. За його словами, авіаційна тема ніколи не сходила з порядку денного під час переговорів з країнами-партнерами. Речник повітряних сил Збройних сил України розповів, що питання постачання бойових літаків постійно порушує вище військове керівництво України та керівництво Міністерства оборони. Також, за його словами, цю тему постійно обговорюють наші представники в різних міжнародних колах. Також речник повітряних сил пояснив, що йдеться не лише про підготовку льотного складу, а й про підготовку авіаційних інженерів. Нещодавно міністр закордонних справ України заявив, що тема надання Україні бойових літаків зрушила з мертвої точки. Армія Марокко передала на прохання Сполучених Штатів Америки танки радянського виробництва Т-72Б для Збройних сил України. Рішення про передачу цих танків було ухвалене ще у квітні 2022 року під час першого засідання у форматі «Рамштайн». Про це повідомило алжирське видання. Точна кількість Т-72Б, які передало Марокко, для України не розкривається. Але відомо, що перші 20 машин із цієї кількості вже пройшли відновлення та модернізацію і вже прибули в Україну. Загалом армія Марокко мала в своєму розпорядженні 148 танків Т-72. Відновлення марокканських Т-72Б для Збройних сил України на потужностях чеської компанії січень 2022 року. Одне зі швейних підприємств Краматорська для збереження виробничих спроможностей і власної справи переїхало на нове місце та відновило роботу. На новому місці відкрили конструкторське бюро із моделювання одягу, закрійний та швейний цехи.
Перевезли все обладнання, тканини, крій, все, що було на виробництві, на нове місце. Виробництво перевезли безоплатно у рамках державної програми. Цех підприємства з виробництва одягу на новому місці. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. І ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Якщо все буде гаразд, бажаю всім успіху.